Захід, присвячений 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка під назвою «Черпаємо мудрість у словах Тараса», відбувся у селах Наквашанської сільської ради, зокрема на сценах народних домів Накваші і Микитів. Уся ювілейна програма була побудована на творах, автором яких є безсмертний Кобзар, або ж присвячених великому генію українського народу. Так, зведений хор виконав низку шевченкових пісень, зокрема «Реве та стогне Дніпр широкий», «На високий, дуже кручі» та «Заповіт». Відомий в окрузі фольклорний колектив «Пісенне мережево» представив односельцям українські пісні «Кирилівка», «Послухай, як співає Україна» та інші. Завідувачка Наквашанського народного дому Галина Чаплій у дуеті з Марією Чаплій виконали шевченкову ліричну пісню «Зори моя вечірняя». Жіночий вокальний квартет приніс у вінок Кобзареві покладений на ноти твір «Така її доля» та інші відомі твори великого Кобзаря. Не обійшли своєю увагою наквашанські аматори сцени події сьогодення. Так, Галина Хижук підготувала композицію про Майдан. Теми, підняті Шевченком майже два століття тому, з особливою актуальністю зазвучали сьогодні. Згадаймо лише, що один з перших полеглих майданівців Сергій Нігоян саме словами Шевченка закликав побратимів до боротьби за кращу долю свого народу. Крім цього, колектив «Пісенне мережево» з автентичною різдвяною програмою виступив з головної сцени Майдану у Києві, а згодом наквашанці колядували просто на київських вулицях. Вінцем шевченкового свята у Накваші та Микитах стало виконання духовного гімна України «Боже великий єдиний».